Петро Скрипка із Івано-Франківщини більшу частину свого життя працює із деревом. Його скульптури та картини поповнюють приватні колекції шанувальників різдвярства не тільки в Україні, а й за кордоном. Сьогодні ж майстер працює над новим витвором мистецтва, що невдовзі прикрашатиме першу в Україні алею дерев'яних скульптур. В основному я барельєфи роблю. Ікони різьблені, скульптурні теж є композиція, але рідше. Тому в майстерні я роблю скульптури, але ну так, щоб от на повітрі, на природі, щоб на скорення дерева зробити, я ще перший раз так роблю. Немольфар єдиний у виконанні Петра Скрипки буде прикрашати майбутню алею дерев'яних скульптур. На території Великобичківської школи-інтернату сьогодні разом працюють близько 20 провідних різьбірів із Закарпатської, Львівської та Івано-Франківської областей. Кожен із майстрів переслідує свою мету участі у заході. Зробити для благодійності хорошу роботу, ну, і поділитися досвідом з іншими учасниками. Заради інтересу, нових знайомств. Переймання досвіду. Варто додати, роботи, які коштують на ринку переважно по 200-300 доларів, залишаться на території школи-інтернату, де в майбутньому й облаштують нову туристичну родзинку Закарпаття. Що цікаво, ідея створення такого заходу, як і вибір місця проведення, виникли несподівано. Я почув, що в зв'язку з аварійністю, старістю тут планують виробити тополі. І в мене виникла зразу ідея, і ми вирішили зробити таке потужне дійство. І от розпочали організовувати даний захід. Тож, як кажуть у народі, немає лиха без добра чи добра без лиха. Оскільки в природі зараз почали відбуватися буревії, і у нас виникла певна загроза. Нам обвалило і Шовковицю, вивалило три тополі, у нас були аварійні тополі над їдальнею. І тому ми прийняли рішення, що обов'язково треба видаляти перестарілі дерева, оскільки їм вже біля 50 років. Сьогодні учасники заходу завершують роботу над стаціонарними скульптурами у парку школи-інтернату. Завтра ж вони змагатимуться за першість, вирізуючи нові роботи, але вже на швидкість. 11:30 офіційне відкриття фестивалю «Битва різьбарів». І о 12:00 саме цікаве – це фінальна частина, по якій ми будемо оцінювати кожного різьбаря. Це «Битва різьбарів». Кожному дається по учаснику, будуть дві категорії. Одна категорія – це з бензопилами та іншими інструментами, одна виключно з стамесками. В програмі фестивалю «Битва різьбарів», офіційна частина якого запланована на 11 листопада, не тільки яскраві змагання професіоналів, а й майстер-класи із різьби по дереву, ярмарок, конкурси та концертна програма.